Максиме, як тобі сьогоднішній матч? Качелі і рахунок 2-3, але не на вашу користь. Але ви були на тоненько, щоб вирвати перемогу або хоча б зрівняти рахунок цього матчу. Що ти вважаєш, я правий чи ні? Я думаю, була достойна гра, і нашій команді не хватило концентрації. Із-за этого мы пропустили, ну я считаю, ненужные два гола, которые переломили просто ход игры. Вот. А так игра была очень достойная, соперник хороший. Концентрации не хватило, все. Я считаю, вот это главная причина, почему мы проиграли сегодня. А как до сбора вашей команды? Ты считаешь, сегодня у вас был оптимальный склад команды? Я считаю, что у нас сегодня был, да, оптимальный состав, потому что две четверки и основной вратарь – это самый оптимальный состав на игру вообще. Просто концентрироваться, собираться и побеждать в таких матчах. Як тобі команда суперника? Ви вже з багатьма командами грали. Як тобі саме Крой Юнайтед? Це команда, яка зараз йде в один, ну, одна із лідерів чемпіонату, відбору. Очень хорошая команда, собранная. Очень понравилось, что ребята с такими эмоциями на победу, тренер, капитан, ну видно было как бы по результату матча и по тому, сколько карточек они получили сегодня, насколько они рвались и отдавали себя на поле. Вот, понравилось, очень понравилось. Собранные ребята. Хорошо. Кого б ти виділив з своєї команди? От хто сьогодні зіграв класно, а хто сьогодні трошки недопрацював? Чесно вам скажу, я навіть не знаю. Я вважаю, що побіждає і проігрує вся команда в цілому. Неважно, хто зіграв хуже, хто краще. Ми проіграли, і проіграла вся команда. Виграли, виграла вся команда. От і все. Вітаю вас сьогоднішнім матчем. Поразка, але удачі в наступних матчах. Дякую. Удачі. Підписуйтесь на наш YouTube-канал «Ліга брендів України», ставте лайк цьому відео, якщо воно вам сподобалось. Не забувайте відмічати дзвіночки так, щоб не пропустити жодного відео на нашому YouTube-каналі. Всім па-па!